За перше фото чорної діри команда вчених отримає нагороду $3 мільйони. 10 квітня цього року науковцям вдалося зробити знімок космічного тіла чорної діри у галактиці М87. Вона розташована на відстані 55 мільйонів світлових років від Землі. Унікальне зображення отримали через телескоп «Горизонт подій». Групу вчених, а це 347 дослідників, номінували на наукового Оскара за прорив у фундаментальній фізиці.